міста Костянтинів 2017. Дорогі глядачі, сьогодні ми з вами станемо свідками надзвичайно яскравого і прекрасного дива. Сьогодні наші конкурсантки доведуть вам, що найкрасивіші і найталановитіші дівчата живуть саме у Старокостянтинові. Шість чарівних дівчат пройшли попередній кастинг і повністю відповідають критеріям відбору. А саме, вік 16-24 роки, зріст від 165 сантиметрів. Гасло цьогорічного конкурсу – «Моє рідне місто». Конкурсна програма складається із 5 виходів конкурсів. Перший вихід – приємно познайомитись, вихід в ділових костюмах. Другий вихід – україночка, вихід в українських костюмах. Інтелектуальний конкурс «Моє рідне місто». Третій вихід – літо, вихід у літньому одязі. Четвертий – творчий конкурс «Квіти Подільського краю», презентація захоплень конкурсантом. І нарешті п'ятий вихід – старокостянтинівські зорі, вихід у вечірніх сукнях. А тепер давайте розпочнемо. Наш перший на сьогодні вихід називається «Приємно познайомитись». Вихід в ділових костюмах. Зустрічаємо наших учасниць. Thank you.
найкрасивіших україночок нашого міста. Другий вихід – україночка. Вихід українських костюмів. Thank you.
Окрім того, що дівчата багаті на вроду, зараз ми з вами матимемо змогу перевірити їх знання про наше рідне місто. Адже на черзі інтелектуальний конкурс «Моє рідне місто». Дівчатам задаватимуться питання, які стосуються нашого рідного міста Старокостянтинів, а завдання дівчат – відповідати на них. Питання учасниці обиратимуть самі. Даний конкурс всі уважно слухайте, а журі оцінює. І так запрошуємо учасницю під номером 6 Сніжану. Обирає собі питання і готує відповідь. Зараз послухаємо питання спочатку. Де у нашому місті можна весело провести час? Фонтані, зрозуміло, крім фонтану. Тільки там весело і все. До речі, фонтані вечіли, я бачу, 10-літнім, так? Да? Так. Да. Ну, насправді, наше місто дуже цікаве, і якщо проводити час, то дійсно є де. Ну, звичайно, хотілося, щоб було більше розважань від себе в центрі і так далі, але що маємо, то маємо. Чудово провести час, чудово можна провести веселі ігри. Також там проводять багато веселих свят, на яких можна доволі цікаво погуляти. Також я вважаю, що в кожного є приємні спогади своєї рідної вулиці, оскільки ми проводили там дитинство, і думаю, там було саме найкраще. Дякую. Дякуємо, Вікторії. Питання для учасниці номер 4. Тетяни. Питання. Що б ви хотіли змінити в Старокостянтині? На мою думку, хотілося б більше цікавих місць для відпочинку, щоб побудували спортивний комплекс, де ми могли б займатися і розвиватися. Дуже гарно. А що в цьому комплексі повинно бути такого спортивного? У нас ніби є і спортивна школа, і багато чого іншого. Не вважати в залі, щоб люди в басейн можливо. Так, басейну кажуть всі, нам не вистачає. Отож, неприємці, тут вас є багато, подуйте нам басейн. Дякуємо, Тані. Переходимо до номер 3, Глорія. Чи славиться Старокостянтинів історичною спадщиною? Звісно, славиться, тому що наше місто Старокостянтинів заснував князь Острозький, і тому він є видатним діячем історії. І до того ж, князь в замку Острозького знімали фільм. Так що так, звичайно, славиться. А ще славиться наше місто такими красивими дівчатами і добрими-предобрими людьми, так? Питання для учасниці номер 2 Олесі. Чому, на вашу думку, туристам варто відвідати Старокостянтинів? Ну, перше, Старокостянтинів – це історична пам'ятка, це історичне давнє місто. В ньому багато гарних споруд, в ньому прекрасні люди. Гарні вулиці, річки. Тобто гарне місце.
виросла, і я про це не жалію ніяк, тому що це настільки прекрасне місто. До нас приїжджають туристи з таким захопленням, що нас Костянтин Острозький завоював це місто для нас, щоб ми побудували тут наше майбутнє. З чим воно в мене асоціюється? З гарними парками, з гарними квітами, дружні, всі про це знають, які зробив наш мер. Також з військовими дуже гарно це асоціюється, тому що я, як я казала, це дуже гарне місто для того, щоб надихати на нові мрії і на нове майбутнє. Дякуємо. Достойні відповіді були в наших дівчат. Отож, вони заслуговують гучних аплодисментів. Не скупіться. Дякуємо дівчатам і відпускаємо їх для підготовки до наступного конкурсу. Я вже повністю там, де ви, де ми, і все.
Також вашій увазі буде представлена фотопрезентація про кожну з учасниць, аби ви могли ближче познайомитися з захопленнями дівчат. Тож зустрічайте своїми теплими оплесками наші заквічені дівчата. Творчий конкурс «Квіти Подільського краю». Троянду. Ця квітка здавні для мене символом кохання, а завдяки різноманіттю своєї кольорової плами вона символізує різноманітні відтінки почуттів, від ніжної грайливості до палкої пристрасті. А наявність шипів у цієї квітки вказує на те, що вона має свій характер і не кожен може торкатись її, не поранившись. Так само і наша учасниця Олена є дуже яскравою особистістю. Запальним характером. З самого дитинства Олену тягнуло до творчості, яку вона проявляє за допомогою співу. Учасниця під номером 2. Гусар Олеся обрала своєю квіткою волошку. За її словами, волошка – символ ніжності і тонкої душевної краси, скромності і привітності. Волошковий колір – це колір неба, а небо – це простір мрійників і символ свободи, безкінечності. Волошка уособлює в собі ніжність і простоту, спокій і душевність. Оскільки Олеся сама по собі теж є глибокою особистістю, її притаманна мрійливість, дівчина з самого дитинства успішно проявляє себе в написанні віршів і мріє в майбутньому випустити власну збірку. Наша конкурсантка вже має певні досягнення в цій галузі. А саме, третє місце в конкурсі «Омріяна юність», номінація «Захоплення і мрії», четверте місце в обласному конкурсі «Патріот». Учасниця під номером 3 – Глорія Осмолян – обрала своєю квіткою лілію. Ця квітка має багато різних значень і трактують її по-різному, залежно від її кольору. Але головним уособленням цієї квітки є відродження, жіноче начало, вічна краса і молодість, чистота і невинність. Про лілію написано безліч віршів. Вона фігурує як певний символ у безлічі повістей та романів. І наша конкурсантка, як натура романтична, дуже любить поезію. Зокрема, серед її досягнень в цій галузі – безліч призових місць на різних конкурсах чинців. Учасниця під номером 4 Тетяна Медведчук обрала своєю квіткою ромашку – ніжну і тендітну. Ромашка символізує чисту і щиру любов, тепло і доброту. Її звикли дарувати, щоб продемонструвати своє трепетне і ніжне ставлення. Саме ромашку називають королевою полів, адже вона схожа на маленьке сонце, що осяює все навкруги. Так само і наша конкурсантка звикла бути душею будь-якої компанії, що й привело її до занять спорту, що є невід'ємною частиною її життя. Дитяна займається легкою атлетикою, ходить в спортивний зал на фітнес. На її рахунку чимало перемог у різних командних змаганнях. Учасниця під номером 5 Вікторія Смішко обрала своєю квіткою мак. З давніх давен мак тримали в кожній оселі як оберіг. А ще він був символом молодості та дівочої вроди. Окрім того, мак уособлює родючість і продовження роду, а яскравий червоний колір – це колір пристрасті. Червоний колір цієї квітки такий же яскравий, як її особистість Вікторії. А ще на фоні макового поля виходять неймовірно живі і дивовижні світлини. Як вже згадувалось раніше, Вікторія захоплюється фотографією. І саме з нею хоче пов'язати своє життя і свою професію. Учасниця під номером 6 Сніжана Ващук обрала своєю квіткою орхідею. Ця квітка має велике різноманіття кольорів, і кожен колір має свій неповторний запах. Орхідея є символом романтики і гармонії, витонченості і неземної краси. Кажуть, що орхідея здатна поглинати негативну енергетику і наповнювати все навколо затишком і комфортом. Орхідеї уособлюють прагнення до бездоганності в усьому. Так само і Сніжана є натурою глибоко романтичною, що проявляється в її любові до подорожей і написанні віршів. Сніжана любить переносити на папір ті емоції, які вона отримує від нових місць і нових міст. Ну що ж, ми дякуємо нашим заквіченим дівчатам і чекаємо їх на останньому виході у вечірнім супі.
адже зараз вони підуть вже зі сцени, а журі буде обирати переможницю. І так, номер один – Олена Лиманська. Аплодисменти. Номер два – Олеся Гусар. Номер три – Глорія Осмолян. Номер чотири – Тетяна Медведчук. Номер п'ять – Вікторія Смішко. Номер шість – Сніжана Ващук. А тепер підтримайте всіх шість учасниць гучними оплесками.
Отож, запрошуємо дівчат останній раз сьогодні на нашу сцену для завершального етапу конкурсу проведення церемонії нагородження. Отже, увага, а зараз найголовніші такі требені ми
втілюємо вже